Я кадровий військовий, починав строкову службу в прикордонних військах, потім навчався в Хмельницькій академії прикордонних військ України і служив на посадах офіцерських і звільнився з посади начальника міжнародного пункту пропуску. З 14 року я не служив, але займався волонтерством, допомагав своїм хлопцям, які на той час служили в прикордонних військах України. Як для вас почалося 24 лютого 2022 року? Як ви дізналися про російське вторгнення? Було нормальне утро, але подзвонила мати моєї дружини і сказала, що велика кількість вибухів, вони живуть біля Мелітополя. Велика кількість вибухів, і потім я почув, що в Запоріжжі. І страшно було зрозуміти, що це початок війни. Як ви потрапили до лав тероборони? Я, коли почалася війна, прийшов до воєнкомату, до військомату, і мене спитали, куди ви маєте бажання йти служити в ЗСУ чи в ТРО. Я сказав, куди буде приказано йти служити, туди і підемо. І тому нас відправили одразу в ТРО. Якими були для вас перші дні війни? Розпач. Що такого не може бути. Що люди літають в космос, як туристи. За тиждень до початку війни я їздив до Польщі, планував відкрити офіс в Польщі нашого українського підприємства. А тут почалася війна, це було таке, я зрозумів, що того життя, яке було, вже не буде. В мене підприємство, яке займається виробництвом фурнітури для воріт, і в мене виробництво, експорт, імпорт, і ми розвиваємо, стабільно розвивається підприємство, і зараз працює. І ми планували розширення і відкриття філіалів в Європі. Колись могли подумати, що доведеться воювати на рідній землі? Ні. Тому що ми і вони вчилися по одним посібникам. І то, як вони стали не дуже великою кількістю військ вздовж цього нашого кордону, це було зрозуміло, що це може тільки для залякування, але ніяк не для війни. Але вони почали воювати напроти всякої логіки, і тому і отримали отакий результат. Вони показали свій непрофесіоналізм. Як українська армія стала професійною, на вашу думку? Через що? Набрали ж новобранців по факту. А ви подивіться на наших хлопців, от які от наша мінометна батарея. Це дуже високомотивовані люди, які воюють на своїй землі, мають одне бажання вигнати цю нечисть з нашої землі. А ви особисто міномет вперше тут побачили? Так, так. Як відбулося знайомство з мінометом? Життя заставило. Ми почали воювати, як звичайна піхота, тобто рили окопи, були обстріляні танками, саушками, РСЗО і мінометами. Але потім батьківщина сказала, що треба стати мінометником. І ми поїхали на навчання, пройшли курс навчання, і після цього буквально з наступного дня почали працювати вже. І от десь з травня місяця ми вже працюємо як мінометна батарея. Скільки треба часу, щоб зібрати міномет, щоб підготувати його до пострілу вже? Це залежить від цілі. Це залежить від міномета, який в тебе на цей час є, 60, 82 або 120. Ну, взагалі, достатньо 5-6 хвилин і починаєш, от як ти почав розвантажуватись, і ти можеш починати стріляти, це коли розрахунок дуже гарно працює, то через 6 хвилин ти вже можеш починати працювати. Розрахунок добре працює чи? Ну, спочатку було дуже весело. Так, в лапках, ви ж розумієте, тому що це все наше життя. Але тиждень, який ми провели на навчаннях, вони якраз і дали змогу відпрацьовувати всі ці навички. І щоб ви розуміли,
Кожного дня, коли хлопці відстрілялись, коли вони приїжджають, і після того, як почистили зброю, такого, щоб звичайний рест, там відпочинок, такого нема. Тобто хлопці достають зброю, виставляються, тренуються з бусолю, тренуються кожна людина, яка займає своє місце в розрахунку, вони займаються, тренуються кожного дня. Це для того, щоб якість і результативність наших пострілів була як більше ефективна, а час був як можна менше. Кожна людина, яка працює на мінометі, вона коштує золото. І коли ти вчиш людину, ти ж не знаєш, який буде результат. То ти получиш, він буде працювати чи він не буде працювати. А коли люди вже вміють працювати і вони знають, кожен працює на своєму місці, то, по-перше, ти повинен зберегти цей особовий склад як бойову одиницю. Як це зробити? По-перше, спілкування, постійне спілкування. По-друге, те, що потрібно від командування, робити все, щоб, по-перше, вони були живі, нагодовані, а по-перше, щоб в них були цілі, по яким вони будуть працювати. Щоб ви бачили, як у хлопців горять очі, коли вони приїжджають з праці, як? От так от. І ти бачиш, от підрив. А саме головне, після того, як вони повертаються, і ми знаємо по перехватам, що росіяни потребують евакуації. Все. Тому що... А всі ці хлопці спочатку воювали як піхота. І коли по нам вели мінометом, а зараз ми робимо мінометами, і ми знаємо, що після нашої роботи, як мінімум, або 200, або 300, і він є. І кожна наша поїздка, кожна поїздка кожного хлопця на нуль, вона робить хоч маленький, але крок вперед. І це... хай буде таке слово, це кайф, це такий позитив, який він неоціненний. І коли в них буде час, буде змога робити це як можна краще. З кращим озброєнням, то ми розуміємо, що в нас тільки, як там кажуть, там в гуморі, в нас два варіанти. Або кацапи програють, або Україна виграє. Тобто, ви ж розумієте, третього не дано. Ми на цей час вже працюємо натівськими боєзапасами, тобто міни в нас не тільки пострадянські, а й родом з Європи теж. А так, є особливості, коли ти працюєш з мінометом, але це більш для командира міномета та для навідника, тому що вони працюють там по різним прицелам, тому що в нас там 6.0, а там в натовському стандарті 6.4. І тому це тільки час дасть можливість, але ми вже на це напрацьовуємо. Розрахунок мінометний – це скільки людей, хто що робить? В залежності від міномета це може бути від 4 до 6 чоловік. Це заряджаючий, помічник заряджаючий, водій, командир, наводник, навідник. Кожна людина може, в принципі, працювати на всіх посадах в мінометі. Ви не представляєте, які ми універсальні, тому що нас ще навчали стріляти з автоматів теж. А чого ви не капітан досі? А що ви розуміли, це не принципово. Коли ти приїжджаєш до міста, ти бачиш, хлопці ходять там з погонами тут, з погонами тут, кількість зірок, полосочки. Обов'язково, щоб там піштоль висів там на ноги, це ж дуже, воно ж красиво. Так. А ти, говорить, шановні, зразу на вас дивишся, і ти розумієш, що, говорить, на фронті ви наразу не були. У нас ні в кого нема, у тих, хто працює, нікого нема ніяких знаків, по яким ти можеш сказати, звання або посаду. Нічого. І ніяких пістолів нема. Тому що, коли ти виїжджаєш на нуль, ми розуміємо, що там можуть бути снайпери, і тому наявність зірочок або там інших знаків, по яким можна сказати, хто ти, або піштоль, все, це ти ціль number one. Тому цього тут не носиться, тут не принципово. Особливо ми в ТРО. В ТРО має значення, по-перше, хто ти сам по собі, яка та людина. Це ж хоч ми і відносимося до ЗСУ, але це більш-менш цивільна організація. Але і на цей час, ви розумієте, всі працюють на нулі. Хто на викруті? Ні, ми звичайні.